За багато років наше підприємство отримало чималий досвід. Більше 60 років автомобільної історії. Яскрава та зворушлива історія. Перетворення родинного підприємства в одну з найбільших автомобільних компаній у світі. Історія Porsche Holding – це насамперед австрійська родинна історія. Діти геніального інженера Фердинанда Porsche, донька Луїза та син Феррі. У післявоєнній метушні, завдяки ініціативі Луїзи та її австрійському громадянству, підприємство залишається в родинній власності. Наприкінці 40-х років брат з сестрою, переймаючись долею підприємства, беруться до справи. Поки Феррі Porsche у Штутгарді засновує відому компанію виробника спортивних автомобілів, Луїза зі своїм чоловіком Антоном Піхом започатковують у Зальцбурзі торгівельну компанію Porsche. Спочатку як імпортера марки Volkswagen. 6 травня 1949 року. У центральному офісі компанії на вулиці Альпенштрасе у Зальцбурзі продаються перші 14 жуків Volkswagen. Після неочікуваної смерті чоловіка Луїза Піх, мати-одиначка, яка виховує 4 дітей, робить маленьке економічне диво. Поступово в Австрії розвивається успішна торгівельна компанія, що має власні точки збуту. Вже тоді злагодженій роботі з клієнтами приділялося багато уваги. Стрімко зростаючий попит задовольнявся завдяки існуючому на підприємстві складу запасних частин. З часом ставало зрозумілим, які потреби виникають з розвитком мобільності. Служба страхування від Volkswagen і компанія-попередник існуючого сьогодні Porsche банку пропонують своїм клієнтам послуги страхування автомобілів, лізинг і фінансування. Тим часом Volkswagen стає лідером на ринку Австрії. Менше ніж впродовж десятиріччя шефіня, так ласкаво називали Луїзу Піх, перетворила родинне підприємство у процвітаючу велику компанію. У 1971 році родини Піх та Porsche перестають займатися оперативними справами компанії, але й донині залишаються тісно пов'язаними з наглядовою радою. Роками вони супроводжують стрімкий зріст компанії в міжнародному масштабі. Початок 90-х років. Porsche Holding використовує політичну ситуацію і створює у багатьох країнах Східної Європи власну збутову та сервісну мережу. Засновується Porsche Informatik. Нова організація поєднує у собі усі власні ноу-хау у сфері IT, над якими працювали ще 70-х років. Сьогодні Porsche Informatik є світовим лідером у галузі створення автомобільних дилерських систем. Porsche Holding представлений у Франції, Нідерландах, Польщі, Бельгії, де працює з різними марками у сфері роздрібної торгівлі, об'єднуючи більше ніж 260 торгівельних підприємств. 2005 рік. Porsche Holding стає однією з перших рітейлінгових компаній, що відкриває філіали у Китаї. У 2011 році коло автомобільної історії замикається. Porsche Holding стає частиною концерну Volkswagen і одразу переймає вагому частину збуту концерну на себе. Таким чином, для Porsche Holding відкриваються нові перспективи. Керування справами 160 торгівельних компаній у Німеччині та Іспанії, нові ринки у Південній Америці. Porsche Holding сягає нових глобальних вимірів. 623 203 нових автомобілів, 17,1 мільярда євро в обігу. На 595 підприємствах працюють більше ніж 32 тисячі співробітників. Таким чином, Porsche Holding робить вагомий внесок на шляху концерну Volkswagen до визнання його автомобільним виробником номер один. Уже більше ніж 60 років наші клієнти є запорукою нашого успіху. Саме вони сприяли тому, що підприємство Porsche Holding стало таким, яким є сьогодні. Компанія, що розпочинала свою історію із сімейного бізнесу, стала однією з найбільших торгівельних організацій у світі. Керуючись захопленням автомобілями, за підтримки гордої і висококваліфікованої команди. Тоді, як і сьогодні, серце Porsche Holding.